Вітаю! В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Програма, яка знає, що за покращення готують для позивачів у рамках судової реформи. Але спершу про покращення в одній суддівській родині. Захотів житло від держави, відсудив житло для держави і забрав його собі. Ми знайшли надзвичайно віртуозного суддю. Олексій Постовіт з райсуду Кривого Рогу. Суддя, який своїм рішенням забрав комунальну квартиру у попередніх мешканців, бо вони нею якось неохоче користувалися. Віддав її місту, а потім отримав її від міста собі. Бо йому не було де жити, і з усіх, хто стояв у квартирній черзі у Кривому Розі, стрімко підійшов час саме цього судді, який в черзі взагалі майже і не стояв. Квартиру суддя приватизував, ну і невдовзі продав. Як бачимо, він дуже потребував службового житла. Марина Анціфорова познайомилася із суддею, який трохи підзаробив на службовій нерухомості. Квартира була безхозна, в ній ніхто не мешкав, були вибиті окна градом. Власників комунальної квартири у Кривому Розі суддя Олексій Постовіт виписав у 2014 році. Каже, вони все одно там не жили. Це була звична рядова справа. Не більше, не менше. Суддя повернув житло в розпорядження міста і забув про нього. Або тільки зробив вигляд, що забув. Бо за рік він сам стане власником цієї квартири. Після повернення квартири місту минає 6 місяців і Постовіт розлучається. Благородно залишає дружині все і стає в квартирну чергу. Він сказав: «Міли, збирай свої речі, щоб я тебе тут не бачив». Погано. Ви можете зайти до кабінету, подивитися, де я спав. Хочете? Давай. Ідемте. Диван, холодильник, мікрохвилівка і зубна паста у шухлядці. Кабінет судді Постовіта і справді виглядає як міні-квартира, але не доводить справжність розлучення. Натомість це б могли довести у самому гуртожитку. Тут суддя зареєструвався, коли став холостяком. Щодо гуртожитку, ти жили там все ж таки, чи просто хочав, щоб службово отримав, формально прописалися? Неформально прописався. Ось такій кімнаті після розлучення з дружиною мав би жити суддя Постовіт. Але от працівники гуртожитку його тут не бачили, навіть коли він прописався. Чи дійсно він тут проживав? Чи був прописаний? Ні, прописаний був. Був прописаний. Хоч навідувався сюди, власне, і готував би уже одинокий суддя вечерю на цій плиті, якби жив тут. Прописка в гуртожитку схожа на декорації у виставі. Вистава про суддю, який потребує поліпшення житлових умов. І в травні 2015-го Олексій Постовіт таки їх поліпшує. Прописується в раніше зачищеній ним же квартирі. Про те, що він же і вирішував долю цього житла, суддя загадково забув. До моменту прописки у мене не було інформації, що я приймав рішення. Я це вже узнав після того, коли її мені надали, і я побачив. З'ясувалося, що я приймав рішення. Цілковита випадковість. А потім суддя випадково продав службове житло, надане тому, що йому ніде було жити. Каже, продав за 36 тисяч гривень. Квартиру. У 2015 році. Як їх називають? Мала сімейка. Тут вона зовсім маленька. Ну, простими словами, вона убита. Отак коштує. Все міняти потрібно було. Наші колеги оцінили це приблизно в 10-12 тисяч таку квартиру доларів. Суддя ж віддав її майже задарма. 1500 доларів. Що, власне, за них можна придбати? Можливо, кілька холодильників, вітчизняний автомобіль. А от суддя Постовіт продав за 1500 доларів службову квартиру, яку йому надала у власність держава. Тому що за документами він був безхатченком. Власник квартири покупку за 1500 доларів не підтвердив. Однак продавця почав виправдовувати. Мовляв, і справді були занадто проблемні квадратні метри. У сусідів не хотів. Я зрозумів. Вінками, двері, нічого. То він вам... Електрики не А от виручені гроші за службове житло Олексій Постовіт поклав вже не у власну скарбничку, а в сімейний бюджет. Адже з дружиною він зійшовся після продажу квартири. Ще один щасливий збіг. А який проміжок от ви не жили разом, кажете? У нас
ну, восстанавливать брачно-сімейні отношения з середини 16-го года. Прописатися, приватизувати і продати службове житло суддя встиг менше, ніж за рік. Це космічні строки. В найкращих випадках це принаймні декілька років. А от задекларувати стрімкий дохід від продажу службової нерухомості забув. Ані службова квартира, ані гроші від її реалізації не потрапили в його декларацію. І ще раз говорю, я не є спеціалістом заповнення декларації. Той випадок, коли незнання законів не рятує від відповідальності навіть суддю. Тож ми потурбуємося, щоб історія про службову квартиру, яка не потрапила в суддівську декларацію, таки потрапила в Нацагентство з питань запобігання корупції. До речі, а скільки взагалі суддів в країні претендують на службове житло? У Державній судовій адміністрації нам загальну цифру не назвали, а відправили збирати дані з кожного суду окремо. Ось як нам відповідали. Два судді потребують поліпшення житлових умов. Поліпшення житлових умов потребують 17 суддів. Семеро суддів занесені у відповідні списки. Потребують поліпшення 15 суддів. 24 судді. 39 суддів. По-перше, лякає, якщо держава сама не знає, скільки загалом суддів і чому вона має забезпечити нерухомістю. По-друге, серед відповідей суддів нам трапилася особлива. Протягом останніх 5 років службове житло не отримували. Всі судді суду забезпечені житлом. Поліпшення житлових умов не потребують. Так і написали. Поліпшення не потребують. Це Сарайський районний суд Одеської області. Які судді працюють у цьому суді – дуже чесні або дуже багаті – невідомо. Але ми вже бачили ситуації, коли судді з елітними квартирами і за міськими будинками мертвою хваткою чіплялися ще й за службове житло. Тож, спасибі суддям Сарайського суду, що вони так робити, схоже, не збираються. А далі говоримо про те, що покращує життя учасників судового процесу. Судочинство онлайн. Поруч зі мною Олександр Слиніцький, начальник управління інформатизації Державної судової адміністрації. Говоримо про те, чи зможуть українці судитися, не виходячи з дому. Тобто про електронне судочинство. Олександре Євгеновичу, доброго вечора. Доброго вечора. В судах, кількох пілотних судах, має стартувати система «Електронний суд». Розкажіть, що це таке? Система «Електронний суд» – це, перш за все, система, яка забезпечує обмін електронними процесуальними документами між учасниками судового процесу і судами. Я наголос роблю саме на це, тому що вона забезпечує ще і обмін між судами в електронному вигляді процесуальних документів, до речі, дуже важливо для розгляду термінів розгляду судових справ, і між судами і іншими органами, установами державними, перш за все. Я як учасник судового процесу, що зможу зробити за допомогою інтернету для того, щоб менше з'являтися в суді? Після реєстрації в електронному суді, це відбувається на сайті Державної судової адміністрації, да, так? Буде виписана спеціальна процедура реєстрації будь-якої чи особи, чи це фізична особа, чи юридична особа. Будуть єдині правила для реєстрації в електронному кабінеті. Після вдалої реєстрації, правильної реєстрації, можна буде подавати до суду будь-які документи, що стосуються розгляду судових справ, безпосередньо в якій даний учасник бере участь. Тобто звертатися із позовом, долучати якісь нові документи у справі, да, і слідкувати за рухом справи, так, так я розумію? Так, тобто учасник, єдина вимога обов'язково для учасника – це використання електронного цифрового підпису. Всі документи, які будуть надсилатися учасникам судового процесу, мають бути скріплені електронним цифровим підписом цього учасника. Який нескладно отримати, якщо, наприклад, да, зараз немає. Зараз безкоштовно так? Це можна отримати без всяких перешкод в декількох, наскільки я знаю, акредитованих центрах. І головне, після того, як учасник надсилає до суду електронні документи, він буде мати гарантію того, що документ дійде до суду. Причому не просто дійде в найкоротший термін. Тобто пошта цього ніколи не може зробити в
такі терміни, це перше. І по-друге, 100% буде надходження, гарантоване надходження електронних процесуальних документів. Головною перешкодою може бути тільки відсутність інтернету. От ця система «Електронний суд», у ній реєстрація моєї позовної заяви як позивача, вона буде відбуватися автоматично, чи все одно матиме справу з канцелярією суду? Після того, як я, наприклад, як учасник судового процесу, надіслав відповідний електронний документ, наприклад, позовну заяву до суду, перш за все, я отримую, гарантовано отримую після надходження до суду цього документу відповідну квитівку, де буде написано, що такий-то, такий-то документ отриманий судом в такий-то час. Сповіщення про те, що відбувається там якийсь рух у справі, якісь дії. Я як користувач зможу це зробити, отримати, дізнатися інформацію про це тільки коли я вже зайшла у власний електронний кабінет. Чи можна якось вирішити це питання іншим чином, щоб я там на телефон отримувала інформацію чи на свою звичайну електронну адресу про те, що от щось у справі відбувається? Ну, безумовно, буде розроблений спеціальний сервіс, який зможе забезпечити пересилання всіх документів, які отримує учасник судового процесу в електронний кабінет, на, наприклад, на будь-який телефон, смартфон, якщо він дозволяє це робити. Тобто, якщо не смартфон, тоді він не зможе прочитати, наприклад, там ухвалу чи якийсь процесуальний документ. Але тоді учасник може написати додаткову заяву, якщо у нього, наприклад, смартфону немає, йому буде приходити смс-повідомлення на звичайний телефон, не смартфон. І кількість переадресацій, вона буде не обмежена, можна буде, якщо це юридична особа, то робити переадресацію на декілька телефонів відповідальних осіб, і вони будуть в будь-який час бачити, що надійшов такий-то документ, особливо це стосується виклику до суду. Це дуже важливо. Тобто у сторони буде набагато більше часу підготуватися до судового засідання. Тобто він буде, може, навіть через декілька секунд вже отримує документ після надходження його відправки від суду. Відправити чи отримати якісь документи у справі можна буде за допомогою цієї системи «Електронний суд». А чи передбачені якісь новації для того, щоб взагалі не приїздити на судове засідання? От, наприклад, суд просто далеко від мене знаходиться. Що безумовно. Сторона після реєстрації в електронному кабінеті буде мати можливість з будь-якого місця знаходження, якщо це місце буде відповідним чином організовано технічно, а там мінімальні треба будуть вимоги до підготовки цього місця, можна буде брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Тобто із дому не виходячи. Особливо це стосується, перш за все, інвалідів, людей, які просто не можуть в силу того чи іншого обставин пересуватися до суду. В яких судах планується запустити цей пілотний проєкт? Ми плануємо запустити в судах всіх спеціалізацій, тобто це і загальні суди, перша-друга інстанція, і господарські суди, перша-друга інстанція, і адміністративні суди. Тобто це буде мінімум 6 судів. Мінімум 6 судів в низці регіонів, так можемо назвати ці регіони? Так, буде, якщо це адміністративне судочинство, це Вінниця, а решта це буде Одеса. І в які строки планується запуск от цього пілоту? Може, це буде навіть і через 2 тижні. Я зараз не можу точно сказати, але найближчим часом ми розпочнемо. Тому що ми хочемо цей процес десь здійснювати не протягом там тижня, 2-3, а це буде 2-3 місяці, щоб повністю суди побачили, що це таке, щоб ми побачили і наступили на граблі, як кажуть. А яке стратегічне бачення, коли проєкт «Електронний суд» може перетворитися з пілотного на загальнонаціональний? Ми плануємо це 1 липня здійснити. Дякую, Олександре Євгеновичу. Це був Олександр Слоніцький, начальник управління інформатизації Державної судової адміністрації. Вона обіцяє, що вже цього року в кількох регіонах країни можна буде подавати всі документи у судовій справі через інтернет. І так само онлайн слідкувати за її рухом.
На цьому сьогодні все. Більше про те, що змінюється у судах, а що лишається незмінним, хоча це дуже б хотілося виправити, наступного тижня. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.